уявіть. Звичайний фермер отримує лист від уряду, який руйнує його життя. Він може чи здатися, чи проголосити себе принцом і створити власну країну просто посеред Австралії. І знаєте що? Уряд це дозволив на подальші 500 років. Це не фантастика, це реальна історія принца Леонарда. Це історія про пшеницю, незалежність, борги і листування фермера з королевою Єлизаветою. З вами канал Джордано. Ми починаємо чергову історію. 1969 рік. Західна Австралія. 44-річний фермер Леонард Кеслі готується до збору врожаю. Він не багатій, зате працьовитий. Його сім'я володіє тисячами гектарів землі біля міст Норгемптон і Джералтон за 500 кілометрів на північ від Перта. Це велика ферма. Роками Кеслі вирощував пшеницю на 5300 гектарах. Працював як віл, годував сім'ю, дружину Ширлі і 7 дітей. Усе чесно, все по-людськи. І ось настає жовтень 1969 року. Пшениця вже виросла. Золоті поля готові до жнив. Тисячі гектарів. Кеслі вже підраховує прибуток, снує зимові плани, як відпочиватиме з дітьми і дружиною. А йому надсилають лист від уряду, в якому йдеться про нові квоти на пшеницю, що було частиною федеральної програми стабілізації сільського господарства 1960-х. Для Кеслі це був вирок. Квота приблизно 40 гектарів, а він має 4000 гектарів пшениці. Уряд каже: ти можеш продати лише це, решта – твої проблеми. Він не міг продавати понад квоту нікому. Australian Wheat Board – це була монопольна система продажу пшениці. 1969 року в Австралії фермери зобов'язані були продавати всю свою пшеницю винятково через AWB, а не приватним покупцям. Але лише відповідно до квоти. Вся решта – це порушення закону і штрафи. Уявіть, ви інвестували гроші, час, працю, виростили врожай, а вам кажуть, продати можна тільки 1% того, що ви виростили, без компенсації. Для Кеслі це означало банкрутство, кінець ферми, кінець життя, яке він побудував. Кеслі вирішив не здаватися, адже був юридично грамотною людиною, любив читати закони, а тому почав добирати рішення. Перше, що зробив, це послав протест губернаторові Західної Австралії, серу Дугласові Кендрю. Відповідь коротка: жодних змін до вашої квоти не буде дозволено. Друге, Кеслі знайшов цікаву деталь. Законопроєкту про квоти ще не прийняв парламент, а квоти вже діють. Це незаконно. Він розуміє, губернатор діє як представник королеви, а якщо він діє незаконно, то королева несе відповідальність за шкоду, яку він заподіяв. Кеслі подає позов. Не просто позов, а найбільший позов у історії Західної Австралії. $52 мільйони мав заплатити губернатор за незаконне застосування квот. Кеслі розмірковував так: або вони переглянуть квоту, або візьмуть відповідальність за мільйонні збитки. Проте уряд не відступав. Наступного дня після позову міністр сільського господарства вносить новий законопроєкт про право уряду конфіскувати землі Кеслі. Справді, що ж може бути простішим, окрім як забрати ферму силоміць за непокору незаконним діям? 21 квітня 1970 року Леонард Кеслі приймає найдивніше рішення у своєму житті. Якщо уряд не захищає його прав як австралійського громадянина, то він перестає бути австралійським громадянином. Він надіслав офіційні документи про відокремлення прем'єру Західної Австралії, губернаторові і уряду. Кеслі оголосив свою ферму 75 квадратних кілометрів незалежною державою. Гат Рівер Провінс – князівство річки Гат. Звучить божевільно? Так, але Кеслі знайшов юридичні лазівки. По-перше, він підняв питання Unjust Enrichment, себто несправедливого збагачення. Принцип, за яким постраждала сторона може вимагати компенсації, зокрема й територіальної. По-друге, за австралійським законодавством федеральний уряд мав 2 роки, щоб відповісти на декларацію сецесії. Якщо не відповість, то це можна вважати за мовчазну згоду. І що робить уряд? Мовчить. Генерал-губернатор Австралії сер Пол Гаслак також вирішив не втручатися. «Я не маю конституційних повноважень втручатися у це», – заявив він тоді. Але Кеслі мав проблему. Сецесія в Австралії – це державна зрада. Можна сісти до в'язниці. Він і тут знайшов вихід у давньому британському законі – Treason Act.
1495 року. Цей закон каже, де-факто король або принц не може бути винним у державній зраді, а той, хто заважає монарху виконувати обов'язки, сам може бути звинувачений у зраді. І Кеслі оголошує себе His Majesty Prince Leonard I of Гат, його величність принцем Леонардом І Гатським. Дружина стала принцесою Ширлі, а 7 дітей отримали королівські титули. 5 довірних осіб сформувало уряд з 5 міністрів. Швиденько створили прапор, гімн, конституцію. Все як у підручнику. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. І тепер найдивніше. Австралія це прийняла, не визнала офіційно, проте й не заборонила. Просто уряд дивився, як один божевільний фермер бавиться в короля, а принц Леонард І бавиться серйозно, випускає власні гроші, Гат Рівер Долар, створює поштову службу з власними марками, видає паспорти, їх отримує понад 30 тисяч осіб із усього світу, видає візи туристам за $2.50, реєструє компанії, хоча податкова служба Австралії не визнає їх легальними. Ферма стає туристичною атракцією. Приїжджає від 40 до 60 тисяч туристів щороку. Люди хочуть штампу паспорт від князівства річки Гат. На рецепції зустрічає член королівської родини, проводить екскурсію музеєм, поштою, сувенірною крамницею. У чайній кімнаті можна почаювати з принцесою Ширлі. На в'їзді табличка «Ви в'їжджаєте до суверенної держави Гат Рівер Провінс». 2005 року місцева рада Нортгемптона офіційно визнала новоутворення місцем високої історичної і соціальної значущості як єдине незалежне князівство Австралії. 2010 року міністр регіонального розвитку Західної Австралії заявив: «Єдине, що можу сказати, принц Леонард – це загадка для всіх». А Леонард і далі божеволіє, і 2016 року пише листа королеві Єлизаветі II з привітаннями на її 90-річчя. І отримує відповідь – офіційний лист із Букінгемського палацу від старшого кореспондента королеви був таким: «Я маю передати найкращі побажання її величності вам і всім присутнім для найприємнішого і найуспішнішого святкування упродовж 23-24 квітня на відзначення 46-ї річниці князівства річки Гат. Невизнання незалежності та принаймні визнання існування. І це моральна перемога». Національний музей Австралії створює постійну експозицію про Гат Рівер із підписом «Кеслі успішно відокремився від Австралії». Проте є проблема, яку принц Леонард ігнорував 47 років – податки. Він не платив австралійських податків від 1970-х років. Його аргумент був таким: «Я іноземний громадянин, не резидент Австралії». Упродовж 10-річ податкова служба це терпіла. Можливо, податковці вважали його безпечним божевільним, або просто не хотіла скандалу. Утім, 2017 року їм увірвався терпець. Верховний суд Західної Австралії виніс рішення. Кеслі мусить сплатити $2 700 000 податків. Його син Артур – іще 242 тисячі. Суддя Лем М'єр заявив: «Їхній аргумент про суверенітет не має юридичної цінності чи суті. Будь-хто може проголосити себе сувереном у власному домі, але не може ігнорувати законів Австралії чи не платити податків». Принц подав апеляцію, яку програв. Борг зростав, а на той час він вже мав 91 рік. Тому 11 лютого 2017 року Леонард скликає офіційну церемонію. Після 47 років правління він зрікається престолу на користь молодшого сина – принца Грема. Леонард передав королівські регалії, корону символічну і печатку. 2 роки по тому, 13 лютого 2019 року, Кеслі помер у віці 93 років. Він прожив довге життя, пережив усіх, хто намагався його зупинити 1970 року, побачив, як його божевільна ідея стала туристичною іконою, отримав лист від королеви, проте його син успадкував не лише корону, а й багатомільйонний податковий борг. 2020 рік, пандемія ковіду-19. Туристи не приїжджають, прибутки тануть, податкова служба не відступає. Від серпня 2020 року принц Грем робить те, чого його батько ніколи не зробив би. Офіційно відмовляється від претензій на суверенітет. Князівство річки Гат капітулює перед Австралією. Сьогодні земля Гат Рівер – це знову частина Австралії. Туристи більше не приїжджають. Будівлі порожні. Та історія триває.
Леонард Кеслі – це фермер, який програв судову битву і виграв війну за власне право мріяти. Він не зміг змінити квот на пшеницю, зате він зміг створити країну, яка існувала півсторіччя. Він надихнув десятки інших мікронацій по всьому світові. Його називають батьком руху мікросецесії. Він подав нам усім чудовий приклад. Якщо не здаватися, якщо мати фантазію і юридичну хитрість, то можна перетворити особисту трагедію на національну легенду. Він довів: іноді найкращий спосіб боротися з системою – це створити свою власну.